В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Поліція проводить розслідування службової недбалості співробітників комунального підприємства, що призвело до травмування пасажирів маршрутного таксі внаслідок падіння на нього дерева. Відсьогодні в Україні почала діяти монетизація житлових субсидій. Подробиці дізнавались кореспонденти Суспільного. Українські приватні школи зможуть отримувати субвенцію від держави. Які навчальні заклади підпадають під дію закону про освіту та про які суми йдеться, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Поліція проводить розслідування службової недбалості співробітників комунального підприємства, що призвело до травмування пасажирів маршрутного таксі внаслідок падіння на нього дерева. Про кого йдеться, не уточнюють в рамках досудового слідства. Дію кваліфіковано за ознаками частини 1 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років і з правом обіймати певні посади до 3 років. За вказаним фактом поліцейські проводять досудове розслідування, призначено проведення експертиз. Встановлюються відповідальні особи за стан аварійності зелених насаджень на вказаній ділянці, чиє виконання або неналежне виконання службових обов'язків, ймовірно, призвело до вказаних наслідків. Профільний заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець говорить, дерева, що впали 5 березня на газель та 11 березня на маршрутку, згідно минулорічної експертизи управління екології, були визнані живими. Акту на знесення не було, лише на обрізку гілок, говорить Юрій Степанець і про брак фінансування таких робіт. З учетом того фінансування, враховуючи те фінансування, яке виділялось на даний вид робіт, так і проводили обрізку гілок і спилювання дерев. Ми аналізували по районним адміністраціям, тобто в рік районна адміністрація може отримати близько 300 таких актів. Акт – це не означає одне дерево, це може бути і 10 дерев, і 12, і 15. Тих грошей, що виділялось адміністраціям, катастрофічно не вистачало на ці роботи. Цьогоріч, зі слів Юрія Степанця, на них передбачено вдвічі більше грошей з бюджету. Три райони – Корабельний, Заводський та Інгульський – вже пройшли тендерні процедури. Деньги є, наскільки хватить цих грошей? Гроші є, але наскільки їх вистачить? Знову ж таки, зі слів голів адміністрації, цих грошей вистачить на 2-3 місяці роботи. Знову треба виходити на депутатські комісії, на планову бюджетну комісію, просити знову грошей, давати розрахунки для того, аби хоча б знести аварійні дерева, що у нас в місті знаходяться. Юрій Степанець каже, дерев без балансоутримувача немає. Вони є в підпорядкуванні ряду комунальних підприємств, деякі підконтрольні управлінням освіти чи охорони здоров'я. Зокрема, заступник мера говорить, чиє дерево вчора впало на маршрутку з пасажирами. У кожного є зона своєї відповідальності. У кожного є зона своєї відповідальності. І те дерево, що впало вчора, це зона відповідальності департаменту ЖКГ. Управління екології відповідає за полосу з деревами по вулиці Пограничній. Як я вже сказав, заступниця начальника управління екології переконує, що дерево було живим. Нагадаємо, 11 березня на перетині вулиць Громадянська та Погранична у Заводському районі під час руху на маршрутне таксі впало дерево. Внаслідок події травмувались пасажири, двоє дітей та 52-річний чоловік. Каретою невідкладної допомоги їх доставили до медичних закладів. Зараз їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. А 5 березня на вулиці Фалєєвській сталася аналогічна аварія. Тополя впала на мікроавтобус «Газель». Тоді травмованих не було, а в департаменті житлово-комунального господарства сказали, що у дерева немає балансоутримувача. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Монетизація житлових субсидій в Україні перейшла на наступний рівень. Тих, хто їх отримує, розділили на дві групи. Одні отримують гроші від пенсійного фонду вдома або у відділеннях, інші мають знімати їх в Ощадбанку. Подробиці дізнавались кореспонденти Суспільного. Люди, які оформили субсидію до 31 грудня минулого року і не досягли пенсійного віку, тепер зможуть отримати субсидію у грошовій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у відділеннях Ощадбанку. При цьому для зручності клієнта ми відкриваємо їм карти персональні або миттєві. Для того, щоб вони мали змогу отримувати кошти на карти, знімати в зручний для себе час і використовувати ці карти для того, щоб сплачувати комунальні платежі і свою заборгованість постачальникам послуг.
Для тих, хто оформив субсидію також до 31 грудня минулого року, але сягнув пенсійного віку, отримуватимуть державну допомогу через листонож або у різних відділеннях фінансових установ. Отримують свою субсидію готівкою через пенсійний фонд, через там, де в них відкриті рахунки, разом із пенсією. Це можуть бути дві відомості. В одній відомості їх пенсія, в іншій відомості, за яку вони підписуються, це розмір субсидії. Це через банківські відділення, в кого деякі рахунки відкриті, і через поштові відділення, якщо пенсіонер отримує свою пенсію через пошту, їм принесуть поштальйони. 73-річна Любов Подзулкова мешкає одна в однокімнатній квартирі. Отримувати пенсію жінка ходить сама. Каже, зручніше було б знімати субсидію у відділенні банку, де можна одразу сплатити за комунальні послуги, без переплат і відсотків. Зараз я не знаю, зараз от... Зараз я не знаю. Зараз ось 15 числа мені потрібно отримати пенсію. Я йду на пошту, я сама ходжу. І там же мені повинні віддати і субсидію. Але я ось, як мені тут пояснила жінка, я хочу зробити так – перевести із пошти сюди. Отримавши монетизовану субсидію, субсидіанти можуть вільно розпоряджатися цими грошима. Але якщо на момент оформлення декларації на наступний рік, а це 1 травня, буде заборгованість більше 340 гривень, субсидію не оформлять. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Українські приватні школи зможуть отримувати субвенцію від держави. Які навчальні заклади підпадають під дію закону про освіту та про які суми йдеться, дізнавалися кореспонденти Суспільного Світлана Кльосова та Юлія Кускова. Громадяни мають право на безкоштовне здобуття повної загальної середньої освіти. Очевидно, вони прийняли власне рішення про те, щоб іти і здобувати платну освіту, але вони сплачують податки, як і всі інші громадяни, і можуть очікувати на певну компенсацію. Йдеться про 8 800 гривень. Таку суму виділятиме держава на рік на одного учня. По-перше, воно піде на оплату, покриття часткової оплати заробітної плати працівників, а по-друге, повинно відбитися на зниженні оплати за навчання. Це і сума з коефіцієнтом на зменшення порівняно з тією сумою, яку держава плюс органи місцевого самоврядування витрачають на навчання дітей у державних школах. Отримати компенсацію зможуть школи, які мають ліцензію та видають документи про повну загальну середню освіту. Відповідає цим критеріям Миколаївська приватна школа «Гіпаніс ЕОС». Тут навчається 130 дітей. Навчальний заклад має ліцензію, він пройшов вдало атестацію. Ми випускаємо кожен рік дітей із нашої школи. Ми видаємо документи про середню базову освіту і атестати. Директорка школи Тамара Довгань каже, заклад потребує субвенцій від держави. Нам, як приватним школам, нам не дуже легко виживати в умовах українських реалій. Тому я так думаю, що субвенції, які будуть виділятися державою для підтримки приватних школ, вони нам вкрай необхідні. І для того, щоб ми посилили свою матеріальну базу, і для того, щоб ми купили нову техніку в школі, вона необхідна. Для того, щоб ми могли відправити своїх вчителів навчатися на якісь курси, на якісь майстер-класи. Я так думаю, що ці гроші нам будуть необхідні. Вартість навчання для молодшої школи – 4 975 гривень на місяць, для старшої – 5 211. 17-річний Вадим Шпортко навчається у приватній школі з першого класу. Цьогоріч випускник. Розповідає, матеріальна допомога від держави допоможе заощадити і батькам, і навчальному закладу. Я вважаю, що субвенція або матеріальна допомога від держави необхідна приватним школам, тому що існує багато проєктів, які не реалізовані лише за допомогою матеріальної від батьків. А на мою думку, теж допомога матеріальна від держави потрібна, тому що вона буде йти на ці проєкти, які реалізуються адміністрацією школи, та також, на мою думку, вчителя нашої школи, які є висококваліфікованими професіоналами свого діла, вони теж потребують вищої заробітної плати, тому що вони цього заслуговують. В Україні 280 приватних шкіл, які зможуть отримати субвенцію від держави. В Миколаєві таких шкіл – дві. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області продовжують тактико-спеціальні навчання на об'єктах, де розташовуватимуться виборчі дільниці під час чергових виборів президента України. В адміністрації Інгульського району, за легендою, пожежа виникла на першому поверсі будівлі. І через задимлення декілька працівників не змогли вибратися через двері. Людей довелося евакуювати через вікна. Такі заходи дуже важливі для всіх працівників адміністрації та взагалі не тільки для нашої установи, а для всіх, я вважаю, установ, тому що люди тепер знають, як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Тренування також проведені особовим складом державних пожежно-рятувальних частин Інгульського району міста Миколаєва, Арбузинського, Василинівського, Снігурівського, Вітовського, Новоодеського, Новобузького, Кривоозерського, Миколаївського, Баштанського, Доманівського районів області. В ході навчань було відпрацьовано умовне гасіння на першому поверсі. Ланкою ГДЗС було подано один ствол на гасіння умовної пожежі та ланкою ГДЗС другого відділення один ствол на гасіння, на захист другого поверху. Також за допомогою автодрабини було здійснено евакуацію трьох умовних постраждалих з третього поверху. На місці працювало три одиниці основної спеціальної техніки 4-ї державної рятувально-пожежної частини та 12 чоловік особового складу. Окрім відпрацювання основних відних, рятувальники пояснили працівникам адміністрації, що завдяки швидкому оповіщенню про пожежу та своєчасній евакуації людей з небезпечної зони, а також шляхом гальмування розвитку і розповсюдження пожежі, можна зберегти життя людей. Олександр Гордієнко, телевізійні новини, Миколаївщини. На Миколаївщині у Вітовському районі знайшли людські останки часів Другої світової війни. Останки належали 9 чоловікам. Завдяки залишкам військової форми та білизни археологи з'ясували, що це солдати Вермахту. Вік від 20 до 40 років. Відповідальний секретар Миколаївської обласної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Сергій Березний розповів, які версії є щодо знахідки. Те, що це 44 рік, це ясно. Звичайна версія. Це загибли військові неподалік від того кургану, ближче к Балочці, там на сутки це були невеличкі залишки позицій. Взагалі це могла бути колона, яка оформила якісь тимчасові позиції. То, що військові були загинули не тільки від куль, куль не було, бо там всі кулі, а і від розривів. Чи це були «Катюші», чи працювали штурмовики, чи були танки Т-34, чи інші машини, чи артилерія. Багато розірваних останків, видно по хребтам, по костям, іменно не розрубаних, а тоді ще розірваних. Знайшли рештки члени громадсько-пошукового об'єднання «Камрад». Випадково помітили розорений курган. Дослідили територію площі 80 квадратних метрів, знайшли кістки, патрони, гудзики та монети. Це все було взято після зачистки на дослідження. Ну, монети з'явилися дві царські, 2 гривенника, 10 копійок 14-15 року і одна радянський полтинник 32 року. Гаманець – це не що інакше, як написав Дима, як карманець від розгрузки ремня такого навісного армії Вермахта, там, де знаходились інші необхідні, там набої, що завгодно. Є. Останки спочатку були задепоновані по приїзду Державної інспекції народної культури, але потім вони були перевезені до сховища громадської організації «Кліо». Курган знаходиться в 10 кілометрах від селища Зайчівське. За однією з версій знахідка – санітарне поховання. Підлітки, жінки за наказом місцевих представників радянської влади збирали і робили санітарне поховання. За звичкою кургани тоді не розпахувалися, люди мали якісь свої уявлення, тому поховали там, де не буде вони заважати проведенню польових робіт, не буде про це натякувати. Не поруч. Стягнули. Невеличкою вирили ямку, заховали, і він стояв собі, доки не стали розпахувати курган. Коли б не розпахували, ніхто десь не знав. Рештки перепоховають. Ні взуття, ні жетонів, ні інших показників нема. Оце така складова частина дослідження, щоб зв'язатися і апелювати до
Фольксбунда Німецької народної спілки, догляду за похованнями, військовими похованнями у нас в Україні є представництво. Ми зв'язалися з ними, вони зараз вирішують це питання. Питання це може бути тягнутися тиждень, 10 днів, а там вже вирішено, хто коли забере останки для перепоховання на місцевому регіональному кладовищі, це поховання німецьких військових під Кропивницьким. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві провели форум для жінок з інвалідністю. Жінки ділились досвідом своєї громадської діяльності у вирішенні нагальних проблем людей з інвалідністю та особистим життєвим досвідом. Жінки – лідерки думок, лідери змін. З такою назвою в бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся форум для жінок з інвалідністю Миколаївщини. Його організувала спільно з Департаментом соціального захисту обласна організація «Союз осіб з інвалідністю», що налічує 27 районних організацій. Жінки з інвалідністю також можуть бути лідерками. Лідерками думок, лідерками змін, як називається наш форум. Загалом захід передбачає зустріч провідних активних жінок міста та області, дівчат, саме з жінками з інвалідністю. Активістки, громадські діячки будуть розповідати про не про проблеми і не про соціальні якісь питання, а про те, як важко бути жінкою. Жінкою-лідером, жінкою-директоркою, жінкою-вихователем, але разом з тим мати стержень і разом з тим бути ніжною, тендітною вдома. 10 жінок, викладачки, депутатки, письменниці, голови громадських організацій тощо ділилися досвідом з гостями форуму, розповідали про життєві перемоги та підтримку з боку найрідніших. Вже 2 роки вона у мене займається шумовими інструментами і вже займає призові місця, і я пишаюся нею, і я радію, коли вона мною пишається. І заради цього мені потрібно йти вперед, не здаватися, бо я відчуваю від неї підтримку, і я повинна бути для неї цим прикладом. Серед присутніх Валентина Кривоносова. Вона інвалід з дитинства. Але це не завадило їй створити родину, отримати освіту та працювати на суспільство. Вже 2 роки Валентина Кривоносова – голова громадської організації Союзу інвалідів у Вознесенську. Каже, активно співпрацює з місцевою владою у питаннях доступності для маломобільних груп населення. Наша міська влада працює разом з нами, і вони роблять доступність. Ось в школі, в гімназії у нас, гімназія Вознесенська, якщо там робили доступність для дітей-інвалідів, я ходила, це консультувала їх, все зробили. Там зробили туалетні кімнати для інвалідів дітей і пандуси поробили. Зараз у нас ремонт проходить в 8-й школі, роблять, також туди запрошують, і також ми будемо йти, дивитися. Зараз будуть встановлювати туалетні кімнати, будемо йти, дивитися, пандуси, все ми перевіряємо. У нас теж в лікарні робиться теж ремонт. Ольга Виноградова – радниця Миколаївського міського голови з вирішення питань людей з інвалідністю та працівниця фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів «Вікторія». У нас в місті зараз працює програма по обладнанню пандусів в багатоквартирних будинках, де живуть люди з інвалідністю. Зокрема, відкидний пандус в під'їзді на 1-му поверсі, що встановлюється Департаментом житлово-комунального господарства за бюджетні кошти. Та найбільша наша проблема з приватними підприємцями, які неохоче встановлюють пандуси. Але ми над цим працюємо і намагаємось пояснити, що ми такі ж споживачі, і будь-яка послуга має бути доступною всім. Захід передбачав допомогти жінкам з інвалідністю усвідомити свою значимість, індивідуальність в суспільстві та спонукати до активної громадської позиції. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтесь у наших наступних ефірах. На все добре.